Друзі, привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Пропоную швиденько зараз приготувати найсмачніші смажені пиріжки із бездріжджового тіста. Повірте, це просто знахідка, а не рецепт. По-перше, тісто виходить дуже смачним, пухким, готується дуже швидко і не потрібно чекати, поки тісто підійде. Для приготування тіста необхідно взяти пшеничне борошно, кефір, пекарську соду, сіль та розпушувач тіста. Детальніше всі інгредієнти можете глянути під цим відео. Спочатку в мисці необхідно змішати теплий кефір. Обов'язково кефір має бути кімнатної температури. Додаємо до нього пекарську соду та розрихлювач. Гарно все разом перемішуємо і залишаємо буквально на 5 хвилинок. До просіяного пшеничного борошна додаємо сіль і гарно їх перемішуємо. І для готового тіста просто необхідно добре змішати сухі та рідкі інгредієнти. Тісто готове! Тісто виходить дуже м'яким та еластичним. Тепер його необхідно замотати у плівку і залишити десь хвилин на 15. А поки займаємось начинкою. В ролі начинки я беру смажену капусту. Тепер розкачуємо тісто ось у таку смужку і розділяємо його на рівні частини. З такої кількості тіста у мене виходить 8 середніх пиріжків. Приступаємо до формування пиріжків. Все дуже легко та просто. За кілька хвилин пиріжки готові до смаження. Обсмажуємо їх на середньому вогні до золотавого кольору. Після смаження пироги перекладаємо на паперові рушнички. Ось такі красунчики у нас вийшли. Вони неймовірно м'які. Подивіться, як вони виглядають всередині. Тісто просто казкове. Друзі, раджу обов'язково спробувати і діліться враженнями. Бажаю вам приємного смаку! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних, класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет.